чи купувати житло в гуртожитку? Звісно, ні, скажете ви. Це ж якась студентська і тимчасова тема. Воно то так, але таке житло теж має і право на існування, і свої переваги. Які? Я, Тетяна Кравець, рієлторка і засновниця агентства нерухомості «Еверест», зараз про це розповім. Головний плюс житла в гуртожитку – ціна. В житті виникають ситуації, що житло треба вже, а винаймати його не виходить. А от купити кімнату площею 20 квадратних метрів гуртожитку сьогодні реально і за 9 тисяч доларів. Це ми ще не ведемо мову про так звані гуртожитки сімейного типу, де є повноцінні квартири. Ну а головний мінус того житла – це, звісно, спільна кухня і санвузол. Як то кажуть, на поверсі. Далеко не кожна людина сьогодні готова ділити такі важливі функціональні зони свого житла з малознайомими людьми. Та все ж, ось вам кілька порад, на що варто звернути увагу, якщо купуєте житло в гуртожитку. Хоч сьогодні більшість гуртожитків уже приватизовані, принаймні я не пригадую у Луцьку такого житла, яке залишилося відомчим. Все-таки ретельно вивчайте документи. Переконайтеся в наявності права приватної власності у продавця. Перевіряйте технічну документацію, передусім звіривши технічний паспорт з реальним житлом. Адже часто кімнати в гуртожитку переплановують, приміром, приєднуючи частину коридору, а техпаспорт не змінюють. Ретельно оглядайте стан кухні і санвузла. Ви маєте розуміти, з якими сусідами будете їх ділити. Більше того, знаю випадок, коли людина тільки після купівлі кімнати з'ясувала, що санвузол гуртожитку – це лише туалет, без ванни. Тож довелося митися у тазику. А я, ріелторка Тетяна Кравець, бажаю вам мати тільки хороших сусідів і взагалі мати справу тільки з чесними і професійними людьми. І нагадую, я проводжу онлайн-консультації за донат на ЗСУ. Посилання на мій інстаграм знайдете під цим відео. До нових зустрічей в ефірі 12-го каналу.